Друзі, всім привіт! В попередньому відео я сказала, що ви сьогодні побачите мій похід в TJ Maxx. То дотримуюся слова, ідемо разом. Валізи, валізи, сумочки. Michael Kors, $90. Така. True Religion. Хто знає, в Америці це досить гарна фірма. 35 в TJ Maxx, а в їх магазині 98. Широкі ремні, от я таке люблю. Така Michael Kors 120. Made in Italy, Viola Castellani 60. Натуральна шкіра. Я дуже люблю наплічники. Мені дуже зручно, я їх зараз своїм таким підвишиванку, що купила. Kate Spade 120, дуже популярна в Америці. Ой, яка з таким ремнем. Ой, яка гарна сумка, як вона мені сподобалась. Adorned. Adorned. New York. $30. Не чупла, але на вигляд дуже симпатична. Золоту фурнітуру не люблю, люблю срібну. От. Оця гарна. Така, на мій смак стиль. Ой. Марта Стюарт. 25. Ой. Гес, сумочка. 40. З пацьорками, як вона сказала. Така 25. Жах. Така 15. Ця золотинка. Не знаю, ця. 25. Бананки на пояс осінніх кольорів. Ой, щось вишите, бачу. Мені от таке кидається в очі дуже швиденько. Це наплічник, я вже на нього дивилася. 28 на знижках зараз. Знов та золота фурнітура. Тут все clearance, clearance, clearance. Зараз ми глянемо, це знижки. Clearance. Дуже такі червоні етикетки. Це ще не сама нижча ціна, коли вже жовті ліплять, це вже найнижча. 24. Ой, спитайте мене, чи мені потрібен ще один наплічник. Та насправді ні, але як щось приглянеться таке, щоб дуже-дуже, то от є жовті 12. Це на що? Це на... Ага, на таку кругленьку. Мені здається, вже відійшли такі, правда? Були дуже трендові, але вже їх популярність не настільки висока. Що тільки не придумають. О, така Guess нормальна, але як для мене, то взагалі дуже маленька. Я тому і люблю наплічники, мені багато що повинно вміститись. Карл Лагерфельд. Скільки Карл? Є любителі таких сумок. Оригінальна ціна 198, а в TJ Maxx 60. Йдемо далі дивитись. Ага, тут ще цілий ряд клиренс. Оцей наплічник мені до вподоби такий, осінніх таких, також кофейних. Пастельних, до всього би підійшов.
і срібна фурнітура. Я зараз зі своїм таким шукаю дзеркало, щоб показати. Також тут купувала такий, от, хто пам'ятає. Він, в принципі, також таких кофейних кольорів, але там золота фурнітура. Я тоді вже вирішила, що заради того візерунку візьму. Це гарний, натуральна шкіра, 48. Ну, але мені щось таке не дуже подобається. Оце мені подобається. Тут така на телефон якраз спереду, чи тут. І він такий... Скільки він? $24. DKNY сумочка. $40. Така непогана. Вже куртки кухові повиставляли. Це у нас Tommy Hilfiger $60. Ralph Lauren. Лорен, Ральф Лорен, 60 також. Кальвін Клейн така дермошкіра, 50. Це в нас Лорен, Ральф Лорен, 70. Що тут ще? Майкл Корс. Такі досі, куртка, пальто, 80. Жилети без рукавів. В Майкл Корс вони 150, в TJ Maxx вони 60. От такі приблизно ціни. Бачу часто американок в таких цих пончо накидках. $20. Але вони штучні, акрилові. Які штани оранжеві. Вони $25. Так, тут сьогодні буду Катрусі шукати кофти. Футболочку білу просила і такі, як я кажу, кльоші, розширені легінс або якісь штани. Буду вам показувати осінню тематику. Всякі мила, гелі для душу, все так же зроблено. Та вже навіть дещо є різдвяне є. Такий набір. $8 відерку, що там є. Це рідке мило, скоріш за все. А оці, ну, або бомбочки в ванну, або такі мила у виді гарбузиків. $5. Це пластик. На яблучку. Тут також осінній декор. Яблучка. Такий ми в Dollar Tree бачили. Ось це індиґі. Грушка гарна. Мило грушка. Ой, гарна. Якби тут срібне було, я би свою на першому поверсі туалетну кімнату взяла. Ті золоті не подобаються. Ідемо. Отут грушка вже на знижці. Це $6. А так вона 8. Цікаво. Тут все на знижках. Calvin Klein штани спортивні. Ну, трішки інші, але також на таких резиночках. Також на флісі, як ми Катрусі знайшли в магазині по 75 центів. В TJ Maxx вони $20, а в Calvin Klein вони 59-50. Прошу дуже. Все рівно 75 центів краще. Включаю біля парфумів. Я не знаю, як я була студенткою, дуже популярний парфум був Kenzo. І там такий мак був намальований. І хто пам'ятає такий запах? Оці парфуми Bergli Mishka Papi, запах ідентичний. Взагалі не розрізнити.
зараз він же мені, ну так, ну нормальний. Але не такий зовсім, як тоді в студентські роки, просто вау було. Зараз на знижках $12. Дуже гарна ціна, хто любить кензо, бо кензо набагато дорожче. Також є Calvin Klein Air. Вони такий приємний запах. $18 – це гарна ціна, бо переважно $30-40. Так розглядаю просто, що тут ще є цікавого, але хотіла про ці сказати парфуми. Може комусь пригодиться така інформація. Море різних палеток на знижках. Катя просила, мама хоче там дещо таке з косметики. Часом їй дозволяю і кажу, Катруся, почекай, я зроблю порядок в себе в шухляді косметичній. Там, якщо чесно, дурдом. І от, можливо, ми разом з вами ревізію там проведемо, тому що більшу частину треба їй віддати. Я не користуюся, колись накупувала, тінями взагалі не користуюся. Лежить, то хай собі дитина експериментує. Беру міцелярну воду, бо нам з Катрусею завжди вона потрібна. $4 за 500 мл. Made in Франція. Зроблено в Франції. І для Катрусі завжди беру цю елф фірми для шкіри. У неї зараз такий перехідний період. Вона має не раз висипання на обличчі. І цей засіб ми вже не вперше беремо. Зараз 4,50. А так десь 10, коштує 50 мл. Дуже гарно допомагає їй очищувати обличчя. Так, йдемо на взуття. Такий кет на платформі, 25 майже доларів. Ну, нічого такого не потрібно. Дивіться, Dr. Martens 6, $50. Важкі, вони всі. Черевики їхні важкі, не знаю. Але є любителі. Ось такі Steve Madden кросівочки 50. Такі лофери 30. Але не люблю я таких. Знаю, що носять, що стильно, але не моє. От, кеди з котиками. 17. Легенькі, зручні, напевно. Рібок такі. Але сюди, як пилюка зайде, ото попробуй там відміти. Так, скільки такий рібок. На знижках вони. І ціна $32. Такі вже всі літні будуть на знижках. $12. $60 зроблені в Португалії, здається. Так, в Португалії. Авеліні шкіра. Дивіться, який віночок з колосків. Я робила букет в себе на порозі, хто пам'ятає, з колосків сусідів в полі зірвало. Ото $25. Гарна ідея. Самому зробити точно можна. І от вже тут осінні різні віночки на різну тематику. І з шишками, і з ягодами, і з листям. І от, як я вам показувала, як можна оформити раму гарбузову. І ці такі гарні ціни. 17 такі. Думаю, що є і дешевші, і дорожчі. Наприклад, цей скільки? 25. Так, добре, йдемо на декорації взуття. Воно мені і так не потрібне, то що на нього дивитись. О, яка краса! От в мене є такі більші, два, але оранжеві вдома. Які гарні грибочки, ой, жовуть гарні.
це такий взагалі клас. 8 такий. 10. Ой, які гарбузи. Дуже люблю цю осінню пору. Це так як кукуруза якась. 13. Дерев'яний такий. 20. В'язаний. 15. Гарний. Такий солом'яний. 10. І такий. Нема ціни. Не бачу. В'язані. А тут такі гірлянди зв'язаних гарбузів. $13. От. Така декорація. $7. Соняхи. $13. От є такі ще на вулицю величезні. Глядають, ну, вони порожні всередині, але ціни, ого, $100. Воно навіть і не виглядає таке гарне на $100. І це 100. Ой-ой-ой. Білочка на гарбузику $17. Оцей гарний. Ой-ой. Тому що самі бачите. Срібне. Я дуже люблю зі срібним. $13. Дерев'яний гарбуз такий. Важкенький. Гарний. Мені цей подобається. І кераміка мені подобається. От які вінки з гарбузів. Таких велюрових $25. О, оце що з тими маленькими гарбузиками з $3, що я показувала. Можна зробити вінок, накупити їх. Там 3 в упаковці, по $25 поки накупите, поки основу, то так, певно, і вийде $25. От вам і handmade. Нічого не варто. $13 така білочка. Оцей гарний такий, блискучий. Його ціна 10. І оцей мені дуже подобається. 13. Оце взагалі клас. Як на мене. Я про свій смак говорю. От такий ще вінок. Скільки такий? Такий $35. Поки в мене тільки для Каті. Тут все для господарства, але побачила, є такі відра. Що складаються, я собі такий в секонд-хенді отаке точно взяла за $3. Цікаво, скільки тут таке. На знижках 6, а було 8. За 3 краще все рівно. Тут у нас кухонні приладдя різні. Такі гарні мірні ложечки. Оригінальні. Скільки вони коштують? $7. Дуже оригінальні. Всяка сячина. Що це таке? Якийсь містер Меджик. Що то за такий містер Меджик? Ага, пише, що вбирає поганий запах в холодильнику. Просто ставити. Тут, напевно, крутиться відкрити. І коштує такий містер Меджик $4. А ще краще гарно поприбирати в холодильнику. На крайній випадок покласти соду у відкритій посудині і не буде ніякого поганого запаху. Такий на чай. От вам і осінні. Міні та Мікі Маус. Сільперець. Так, в мене осінні є. Кленові листочки. Сільничка, перничка і серветниця також я маю. Що? А, це на губку. От в мене для декорації схожі, але ще трішки більші. Будемо разом з вами декорувати будинок. Я сильно багато всього не заставляю, але такі десь куточки, знаєте, от сільперець змінюю, на столі якусь композицію, трішки на дворі там висаджу хризантеми, де-не-де якогось гарбузика поставлю і все.
сюди ми повернемося пізніше. Ой-ой-ой, ото й любителі всякого такого. $8. Така зміюка. Це моя тема. Я люблю розглядати, але мені ж не потрібно, воно садиться. Гарбуз вже в стакані. $7 такий. Таке тоненьке скло. $6 горньотка. Гарні полотенця також. Такі підставки. Оце такі кольорі гарні. Гарбузики. А це, напевно, скатертина. Так, це скатертина. Ось така. Коштує $30. Ще є така з гарбузом. Ця $15. Така є з колосочками. Sleep proof. Означає, що не буде ковзатися на столі, $15. А, отут багато різних скатертин. Але не схожа отака вдома. Є вже, то мені більше не потрібно. Це для випічки. От дивіться, яка краса. А, яке гарне. $13. Такий гарнятко, гарбуз, блюдце і ще й ложечка до нього. Але хто дивиться канал «Затишне життя», от там посуд глиняний. Подивіться обов'язково, просто неймовірна краса. Ніякі ось такі кераміки не зрівняються. Тут ще є. $13. О, можна сюди йти. Тут горнятка. Також є різні. Заварнички. Такий 10. Скляний 10. Такий. Ага, це іде чашка, чайничок. На одну персону $13. Італі. Італійський. Італійська кераміка, $6. Можна і в посудомийку, і в мікрохвильовку пише. Це для спецій, $6. Це таке стакан і графін. На воду можна, наприклад, але рожеве тільки є $10. Дуже цікаво мати собі завжди воду перед очима і пам'ятати пити, але колір такий не до чого мені. Цукор. $5. Це такі доріжки на стіл. Так воно виглядає. І такі. Такі. Ціни в них, які зараз вам скажу. 15. 20.
Яка? От підставки такі під гарячі. Ой-ой-ой, яка краса. Соняшники, $13. Але як тут якийсь кетчуп капне чи ще щось, то капець. Як його потім чистити? Отакі гарні, як плетені. Такі миючі. Як екошкіра на дотик. А ціна? $13, але там... А, 4. Я думала, що може 6. Гарбузи. Оці вже такі хоч... Нитки ніби плетені гачком зверху, а знизу така підшивка. 4 штуки коштує 17. Ну їх випрати можна, якщо що. В кого нема дітей менших, то можна. Мені поки треба такі миючі. $15 гарбузи. Це вже такі блюда великі. Тут серветки. Рамочки на знижках. Тут подушки різні. Пара продається, наприклад, 2 за 35. Але є різні, напевно, я думаю. Ці 25. Такі також 25. Глобус 13. Маленький такий. Ми шукаємо нашу рідну Україну. Україн. Ось тут. З Кримом. Правильно. А то вже такі умудряються малювати деякі без Криму. Подивіться, які тут дзеркала, рами. Ого. Оці вверху взагалі такого стилю вінтажного. Такі 13, менше 7. Деякі 5. Зараз я піду одяг шукати, а вам ще поки покажу, які тут меблі є. Такі от пуфи. 100 такий. А, наприклад, таке 70. Тут у нас що? Така поличка 80, але вона на знижках 58. Така поличка 60. 150, ось таке кріселко. Воно собі крутиться. Біле 70. Так, я йду на одяг. І якщо щось виберу, обов'язково з вами поділюся. Ось такий Timberland костюм на хлопчика, штанята і кофта. Коштує $20. Завжди погляд зупиняється на чомусь, що схоже на нашу вишиванку. $20. І так, ще знайшла такі, як вона хотіла, типу йога, штани, легінси. Тут кармани, але внизу розширені. Це зараз така мода, і вона хоче. Знайшла, вони коштують 17, здається, доларів. Так. І от з кофтами такими, приблизно, як вона мене просила глянути, ось ці я відклала всі підряд такі, такого типу. Така, така, така. Пофотографувала і відправила, але не знаю, чи вона там в школі зможе переглянути чи ні. Чекаю, якщо не відповість, то якусь одну на свій смак візьму, а прийдеться з нею тоді приїхати і вибрати. А, ще на цю дивилася. Ой, дівчатка, такі дівчатка. Вибрала вона собі цих дві кофти. Цю полосату і оцю рожеву. Сьогодні TJ Maxx шопен для неї штаниці. І догляд.
іду оплачувати. Це кофти по 17 також доларів, штани 17. То вже скільки виходить? 51, так? Там 4, 4, 58, 9, 60, а ще податки. Десь 63 долари повинна вкластися. Побачимо, в кінці вам все скажу. Отож, майже вгадала. 63 долари, 78 центів. І ще сьогодні заїду в Goodwill Second Hand, Огайо. Я найбільше люблю, тому що там ціни самі найкращі.